Один з автобусів отримала Козлівська школа Козівського району, розповіла директорка Мирослава Бучинська. За її словами, в цьому навчальному році в школі буде 302 учні. У нас доїжджають діти з навколишніх сіл. На цей рік в нас 50 дітей доїжджає з Покропивни, Таурова, Городище і хутора Мазепівка. 7 кілометрів від нас ці села. Водитиме шкільний автобус у Козлові Андрій Нілян. Він розповів, як укомплектований транспорт. Крісла низької посадки, 29 місць сидячих. Є кнопка сигналу для водія. В разі чого дитині треба щось звернутися. Ззаді місця є для таких більш дорослих дітей. Вогнегасники є, обладнаний автобус повністю. Два вогнегасники таких солідних. Дві аптечки є. Та спеціально автобусні аптечки такі, що вони тут комплект. Повністю. Бинти, вати, жгути, а таблетки то мають бути вже свіжі, бо то хто його знає, коли він добре комплектовано. Таблетки вже тут брали з аптеки. Ремінь безпеки витягується, він автоматично заходить. О, і є сюди защолка. І то вже скільки там треба дитині, він якщо різко тормознеш, то він зразу... Ремінь фіксується. Ще один заклад, якому передали автобус – Збаразька санаторна школа-інтернат. Виконувачка обов'язків директора цього закладу Наталія Саламанюк каже, невдовзі школу перепрофілюють у ліцей. Тому що в нашій школі навчаються діти не тільки з міста, навчаються діти з оточуючих сіл, з інших районів, з інших міст. Який ми оберемо маршрут для цього автобуса, звичайно, що ми будемо визначатися з цим. На даний момент ми маємо 137 дітей, проте у процесі трансформації це відбувається. Діти або долучаються до нашого закладу, або на основі нашого попереднього статуту вибувають. Автобуси обрали від українського виробника, каже начальниця обласного управління освіти і науки Ольга Хома. Вона розповіла, як обирали школи, яким передали транспорт. Відбір відбувався за зверненнями місцевих органів влади. Це стосувалося і міст обласного значення, і районів, і об'єднаних територіальних громад. Перший наказ Міністерства освіти, який був підписаний, було ряд інших навчальних закладів, які пізніше відмовилися від шкільних автобусів у зв'язку з тим, що не мали співфінансування на придбання. Скільки грошей витратили на закупівлю автобусів, розповів заступник голови облдержадміністрації Ігор Гайдук. Затрачено майже 22 мільйони коштів державного бюджету і 6 мільйонів 600 тисяч гривень коштів місцевого співфінансування. Як розповів Ігор Гайдук, ще один автобус купили для дітей з інвалідністю Гусятинської школи. Його передадуть 28 серпня. На автобус витратили 2 мільйони 200 тисяч гривень з державного бюджету та 675 тисяч з місцевого. Богдана Сарабун, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопіль.